Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Справу щодо перевищення патрульними Тернополя службових повноважень розглядатиме Державне бюро розслідувань. Матеріали справи передали сьогодні. Про це нам повідомила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. Йдеться про випадок, який стався 6 квітня в Тернополі на вулиці Корольова. Патрульні поліцейські затримали 23-річного Володимира Букатку за порушення правил карантину. За словами хлопця, на другий день після затримання медики зафіксували в нього закриту черепно-мозкову травму, струс мозку та забої. Володимир Букатка каже, цих травм йому завдали поліцейські. За словами Лесі Гурецької, випадок внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 365 «Перевищення влади службових уповноважень». Це кадри затримання, які нам надіслав брат Володимира Іван Букатка. На ньому видно, як патрульні намагаються посадити хлопця до поліцейського автомобіля. У той день, каже Володимир Букатка, він гостював у свого хресного батька. Він із сестрою вирішили вийти у двір. Вони не були одягнуті у захисні маски, каже, маски мали в сумці. Йшли, скажімо так, полісмени, сказали передивити мені мої документи. Я кажу, я запитався, на якій підставі. Вони сказали, що в зв'язку з карантином ми маємо право. Я кажу, а можна, будь ласка, ваше посвідчення, щоб я знав, ну, з ким розмовляю і так далі. Вони відмовили мені показати свої документи і не представили, з ким вони є. Сказали, що вони у формі поліцейських. Після чого вони сказали, що був виклик здійснений, тобто, що 6 осіб розпивали алкоголь на дитячому майданчику. Ну, це цілковита неправда, тому що я був тільки з сестрою, ми вийшли буквально 2 хвилини з дому. І ми не вживали абсолютно нічого. Експертизи не було, тобто мене на аналіз крові не брали, не проводили ніяких мобільного цього тесту на алкоголь. Після чого мене почали насильно тягнути в машину і причиняти мені тілесні ушкодження. І мене затягнув цей поліцейський у під'їзд, почав душити. Тобто є фотографії, де видно, що в мене були сліди удушя на шиї, і вдарив мене кулаком у лобну долю. Після цього вже затягнули мене в машину поліцейську. За коментарами звернулися до поліції. Керівник Тернопільської патрульної поліції Богдан Шевчук сказав, що свій коментар стосовно цього випадку він опублікував на своїй фейсбук-сторінці. Там він описав, як відбулося затримання. Речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига телефоном ситуацію прокоментувала так. За незаконну вимогу поліцейського пред'явити документи, один з громадян почав поводити себе зухвало та агресивно, також нецензурно виражався в сторону працівників поліції, погрожуючи фізичної розправи. Інспектор попередили чоловіка про те, що якщо він не припинить протиправні дії, його буде затримано. Також його це не зупинило, він почав штовхатися, чинити злісну непокору законним вимогам працівникам поліції. Крім того, на місце події прибули й родичі молодика, які поводили себе також агресивно, нецензурно виражалися, а також дядько правопорушника почав погрожувати охоронцям порядку. Як наслідок, 23-річного тернополянина інспектори затримали та доставили до Тернопільського відділку поліції, склали на громадянина відповідні адміністративні матеріали. Це протокол за статтею 44 прим. 3 порушення правил щодо карантину людей Кодексу України про адміністративні правопорушення, протокол за статтею 173 дрібне хуліганство Кодексу України про адміністративні правопорушення, постанову за статтею 178 перебування в нетверезому стані в громадському місці, також протокол за статтею 185 здійснення непокори законному розпорядженню або вимозі поліцейського. Правозахисник Володимир Шевченко моніторить роботу працівників поліції під час карантину разом з Асоціацією українських моніторів дотримання прав людини. Він каже, у протоколах, які патрульні склали на Володимира Букатку, знайшов порушення. Присутність в моментах тих, що я бачив особисто, там були і виправлення. По-перше, відсутні абсолютно свідки правопорушень. Значить, незважаючи на те, що їм там вміняють і присутність без маски і там якісь чіпляння до працівників поліції і там порушення громадського спокою, свідків нема, понятих нема. От, ми бачимо багато на відео людей, але ми не бачимо жодних свідків. Це також є дивним. Законодавство, затримана особа має право, щоб її близьких родичів повідомили невідкладно. То мене затримали от зараз і зараз повідомили невідкладно.
Значить, в протоколі там написано, що повідомили через годину після затримання. Щоб спростувати, чи там не було перевищення, звісно, що треба дивитися відео з камер поліцейських. Тобто, якщо таке відео є, то воно мало би бути оприлюднене, тому що насправді питання виникають, вже виникають питання. Також ми надіслали запит до Тернопільської патрульної поліції, щоб отримати їхнє відео затримання Володимира Букатки. Наразі відповіді не отримали. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. З 6 квітня правозахисник Володимир Шевченко отримав близько 10 повідомлень про випадки можливих неправомірних дій поліції під час карантину в Тернополі. Каже, разом з Асоціацією українських моніторів дотримання прав людини фіксують повідомлення про порушення в соцмережах, на сайтах, на офіційних сторінках правоохоронних органів. Також про випадки можливих неправомірних дій поліції можна повідомити на гарячу лінію асоціації 0800-336-872. Дзвінки безкоштовні в межах України. Після завершення досліджень планують написати звіт про моніторинг та дадуть рекомендації поліцейським. Метою проведення моніторингу, каже Володимир Шевченко, є надання консультації та юридичної підтримки громадянам. Асоціація українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів створили після розформування управління моніторингу дотримання прав людини в системі МВС України, яке існувало в 2008-2010 роках. Ця асоціація не політична та не прибуткова громадська організація. Троє працівників монастирського госпіталю одужали від коронавірусу та сьогодні вийшли на роботу. Це лікар, медсестра та молодша медсестра. Про це телефоном розповіла виконувачка обов'язків головного лікаря цього медзакладу Стефанія Підгірна. За її словами, вік цих людей до 30 років. Вони 14 днів перебували на самоізоляції. Добре, потім приступила до роботи медсестра і санітарка. Вони були на самоізоляції безсимптомне протікання. Це таке загальноукріплююче лікування і антибіотики. Також одужав від коронавірусу один лікар сімейної медицини з цього району. Про це розповів заступник керівника штабу боротьби з коронавірусом Монастирищини Павло Дронь. Загалом в області на сьогодні 66 медиків хворі на коронавірус. З них в 11 ковід підтвердили за минулу добу. Це 9 лікарів Чортківського району та двоє з Бучацького, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Загалом від коронавірусу на Тернопільщині видужали 7 людей. Одна у Тернопільському районі, двоє в Кременецькому та четверо в Монастириському, каже Володимир Паничев. За його словами, зараз в області інфіковані коронавірусом 273 особи. За добу зареєстрували 30 хворих, за вихідні – 65. Найменше в нас хворіє дітей від 0 до 17 років, з 18 до 29 років. Серед захворілих ця вікова категорія становить 11,7%, 30-49 років – 33,7%, 50-65 років – 97 осіб – 35,5%. І категорія старше 65 років – 9,2%. Що стосується захворюваності, в області з'явилася позитивна тенденція, яка полягає в тому, що ми плавно переходимо в плато. Отже, перше завдання, яке ставилося в області, а іменно не допустити різкого підйому спалаху і перевести в це трішечки в тривалу хронічну епідемію, досягнуто. Що це нам дає? Це зменшує навантаження на систему охорони здоров'я. Це поліпшує умови для надання медичної допомоги тим хворим, що її гостро потребують. За словами Володимира Паничева, 82% хворих мають легку форму або ж хворіють без симптомів. На самоізоляції в області сьогодні перебуває 4311 осіб. За даними обласного лабораторного центру, коронавірус зафіксували в таких районах: Монастирський район – 148 хворих, Заліщицький район – 29, Бучицький – 23, Чортківський – 19, Козівський – 14, по 13 хворих у Кременецькому районі та в місті Тернопіль, Підгаєцький район – 5 хворих, Теребовлянський і Тернопільський – по троє хворих та по одному хворому в Бережанському, Зборівському та Борщівському районах, розповів Володимир Паничев. 5 осіб в області вже померли. В Україні на сьогодні 3102 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, з них 97 пацієнтів одужали, 93 померли, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.